Хотів би, щоб за результатами сьогоднішньої зустрічі ми попросили би уряд, щоб ми проаналізували причини зволікання з виконанням окремих заходів плану дій безвізового режиму і щоб були ухвалені всі необхідні рішення. І окремо хочу звернутися до Верховної Ради, насамперед до частини парламентської коаліції при розгляді цих питань, винести за дужки політичні симпатії і антипатії. Бо мова йдеться про долю України. Мова йдеться про наші зобов'язання надати всім українцям, за які би партії вони не голосували, право безвізово подорожувати країнами Європейського Союзу.